Лучанка Івана Шинкарук привела на Великодній майстер-клас двох доньок. Її чоловік Сергій Шинкарук загинув 16 вересня 2022 року на Донеччині. Каже, діти сумують за татом, а це нагода їх трішки розважити. Розповідає, подібні заходи, які проводить волонтерська організація «Меценати для солдата», відвідували торік напередодні Різдва. Давно вже ми їх не бачили, заскучилися. Дуже гарна нагода, щоб зустрітися в такий час. Ми даємо вам пластилін. І у вас є вже усі заготовочки. Восьмирічна Ольга Шинкарук великодню аплікацію робитиме вперше. Задоволення вийшла. Вдома я роблю багато всяких аплікацій, там пишу, малюю, вирізаю. Тато двітрічної Анни Олексій Левковський загинув 30 грудня 2023 року на Донеччині. Дівчинка розповідає, готову роботу передасть захисникам, татовим побратимам. У мене хороший настрій. Я думаю, що в мене все вийде. Я цю писанку подарую військовим. 11-річний Тимофій, тато якого Павло Лавренюк загинув 6 вересня 2023 року на Донеччині, такі майстерки відвідує не вперше. Сьогодні, каже, буде старатися. Подобається, як я роблю, і знайомити з іншими дітками. Свою роботу я присвячу всім героям, ті, що нас захищають. А вам такий колір? Проводить майстер-клас із виготовлення великодньої підвіски волонтерка і завідувачка краєзнавчого відділу обласної бібліотеки для юнацтва Любов Фрадинська. Окрім самої роботи, вона спілкується з дітьми і про великодні звичаї. Тож таке заняття, яке відбувається в рамках мультитерапії, каже, має на меті і збереження національних традицій. Трішечки відволікти від тих проблем, в яких вони на даний момент знаходяться, і намагаємося у них розвивати і креативність. Показувати їм, що потрібно мріяти, потрібно створювати навколо себе прекрасну Україну. За словами волонтера Руслана Теліпського, наразі волонтерський рух «Меценати для солдата» опікується понад 800 дітьми, батьки яких загинули або зникли безвісти під час російсько-української війни. Подібні майстер-класи, каже, проводитимуть ще найближчих вихідних. Перед великодній час, і звісно, що ми мусимо подбати і про діток. Пріоритет – це діти небесних воїнів, зникли безвісти. Але якщо є така можливість, ми не забуваємо дітей діючих військовослужбовців, тому що для нас герої всі, хто нас захищають. Олена Чорнуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.